Компенсація 80 років по тому. Берлін виплатить матеріальне відшкодування євреям, яких дітьми вивезли із Німеччини. Батьки відправляли їх за кордон після так званої кришталевої ночі, аби врятувати від нацистів. Тетяна Логунова продовжить. Паулю Кестеру 93. Він вже багато років живе у Сполучених Штатах. До Америки чоловік переїхав із Швеції. Але майже щодня згадує свою батьківщину – Німеччину, яку він покинув підлітком. Що старшим я стаю, то більше думаю про те, що сталося. З віком ми всі багато згадуємо минуле. Коли Німеччиною прокотилися єврейські погроми, Паулю було 13. Батьки вирішили вивезти хлопчика, аби врятувати йому життя. Мене відправили до Швеції, вона прийняла 500 дітей. У нас були знайомі у цій країні, і я потрапив до групи. Це врятувало мені життя. Цю рятувальну операцію назвали «Кіндертранспорт», аби врятувати єврейських дітей від нацистів. Їх вивозили до Великої Британії, Швеції та Швейцарії. До початку Другої світової війни з Німеччини, Австрії та анексованої Гітлером Судетської області були евакуйовані 10 тисяч дітей. Більшість з них більше ніколи не побачили своїх батьків. Рідні були вбиті в нацистських концтаборах. 80 років по тому Німеччина хоче вибачитися і виплатити дітям, які були змушені тікати, символічну компенсацію у розмірі 2,5 тисячі євро. Про це домовилися організація Claims Конференц і німецький уряд. Це, звісно, не компенсує і не замінить те, що ми втратили, але це один із небагатьох способів, яким Німеччина може показати, що не забула і, сподіваюся, не забуде історію. За даними єврейських організацій, сьогодні живими залишилися близько тисячі з евакуйованих напередодні Другої світової дітей. Більшість з них живуть у Великій Британії. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер».